поруч на вулицю Івана Богуна. Нечетко выявлены. Поверніть праворуч на вулицю Шевченка. Через 400 метрів. Поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім тримайтесь лівіше. Ух ти. Кафедральний собор. Вот. Тримайтесь лівіше. Через 300 метрів. Розверніться. Розверніться на дорозі М-21. Потім поверніть ліворуч. Через 600 метрів. Розверніться на дорозі М-21. Нагадування, увімкніть фари.
подвезти туда. Вон, видишь собор? Сюда. Туда идем. Оно получается с двух сторон. Через 300 метров. Поверните леворуч. Сейчас? Да. Не-не-не. Thank you.